Це сигнерове колесо. Сигнерове колесо це двигун заснований на реактивні дії витікання води. Перша в історії гідравлічна турбіна. Воно розташоване в горизонтальній площині, тобто отак колесо без обода, у якому спиці заминені трубочками, у відігнутими кінцями так, щоб витікала з них вода, і вона призводила колесо, колесо до обертання. Це сигнерове колесо було винайдено йоганом Зегнером. Також це колесо прив'язано ниточкою, і зараз я покажу вам, як воно працює. Отже, також сегнерове колесо можна використовувати для перетворення механічної енергії води в електричну. Своє сагнерове коло з пластикової пляшки я пропоную використовувати для поливу рослин і їх підсвітлення, також підсвітлення деяких фонтанів.